Ти водій вантажівки, власник фірми з міжнародних вантажних перевезень, пов'язаний з логістикою чи перевезеннями, або водій легкового транспорту, тоді тобі точно до нас. Ми фірма «Навігатор». Займаємо встановленням навігаційного програмного забезпечення. Смартфони, планшети, навігатори та штатні пристрої. Головною перевагою нашого програмного забезпечення – програми працюють без інтернету. Програма розроблена спеціально для вантажних автомобілів та інших великих транспортних засобів, враховуючи маршрут ЛКВ, уникаючи низьких мостів, вузьких доріг, обмеження ваги та інших небезпек. Впевнено, коректно та комфортно проведуть вас за вашим маршрутом. Продажу GPS-навігатори та планшети для водіїв вже зі встановленими програмами та аксесуарами до них. Країни, які ми встановлюємо, це Європа, Україна, США, Канада, Азія та багато інших. Під час прокладання маршруту враховуються всі параметри транспортних засобів. Габарити, довжина, ширина, висота, осьове навантаження, кількість осей, вага та тип вантажу для небезпечних вантажів. Також програми під час вашого маршруту покажуть, де знаходяться камери, радари, пости, тір-паркінги, місця до заправок, оплати проїзду по всій Європі промислові зони, а також небезпечні місця, там де ріжуть тенти, зливають солярку чи навіть отруюють газом. Безкоштовні душеві, вбиральні, пральні машини, заправки балонів, багато інших корисних місць для водіїв. Пошук відбувається за адресами, координатами, індексами міст, фабриками, фірмами, заводами та індустріальними зонами. Профілі вантажних автомобілів можна налаштувати для одного чи двох водіїв. Також при підключенні до інтернету програма відобразить затори, ремонти доріг та покаже погодні умови. І ще багато цікавих функцій, які ви можете налаштувати індивідуально. Також у нас є магазин в місті Дніпро, який ви можете відвідати. Тож звертайтеся до нас, і ми все зробимо в найкращому вигляді.